Оперативну ситуацію на фронтах і воєнні перспективи України поговоримо з Ганною Маляр, заступницею міністра оборони України. Пані Ганна, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пані Ганна, пропоную почати нашу розмову з оперативної ситуації на фронті. Яку інформацію можете з нами поділитися і от, власне, на яких ділянках ми маємо успіхи? В нас триває збройна агресія Російської Федерації, і, власне, фронт у нас має таку структуру. На півдні – основний напрямок нашого наступу, на сході – основний напрямок наступу ворога, але схід нас неоднорідний. Там є чотири напрямки основних, де ворог намагається пробити нашу оборону – це Куп'янський, Лиманський, Авдіївський і Мар'їнський. Але там в нас є і Бахмутський напрямок, де зараз якраз у нас є успіхи, і ми там поступово наступаємо. І саме це і бентежить ворога, вони намагаються докласти усіх зусиль, щоб і на півдні зупинити наші наступальні дії, і на Бахмутському напрямку на сході. І основна боротьба точиться саме довкола цього. Для того, щоб зупинити наші збройні сили на цих напрямках наступу, ворог дається до дуже різних тактик. І, зокрема, якщо говорити про схід, вони намагаються відволікати наші війська і розпорошувати наші сили на різні напрямки. І якщо ви стежите за новинами, то, мабуть, помітили, що час від часу у нас ідуть загострення на Куп'янському напрямку, у нас ідуть загострення на Лиманському напрямку. І в нас доволі складна ситуація на Мар'їнському і Авдіївському напрямку. Якщо говорити про Мар'їнку, скажімо, там щодня ідуть серйозні обстріли, вже тривалий час, вже багато місяців, і ворог фактично вже там не залишив живого місця від цього населеного пункту, але вони не можуть взяти його під контроль. Чому? Тому що збройні сили там дуже потужно здійснюють опір, і там щодня тривається боротьба. Якщо говорити про Лиманський і Куп'янський напрямок, так само ворог не хоче там втрачати позиції свої, вони намагаються навпаки рухатися вперед і якимось чином пробивати нашу оборону, їм це не вдається, але там регулярно загострення. От якщо говорити зараз, то ми спостерігаємо, що вони збираються із своїми силами для того, щоб знову активізувати там свої дії. З нашого боку наші оборонці готуються, і вони там абсолютно, як то кажуть, усе озброєні для того, щоб здійснювати відсіч. І щодня фактично ми нібито подаємо дуже схожі новини, що тривають бої, тривають обстріли, але насправді це дуже динамічна ситуація. І для того, щоб ми з вами наприкінці тижня змогли вголос сказати, що без зміни положень за тиждень відбулася ситуація на напрямках наступу ворога, то насправді це величезна робота збройних сил для того, щоб в цей нуль на кінець тижня вийти. Тому що бої – це коли кожна із сторін, динаміка така за день, буває по декілька разів ці позиції змінюються. І насправді там дуже жваво. Але в результаті, коли ми підводимо підсумки, то ворогу не вдається просунутися. На півдні ми продовжуємо наступальну операцію. Там є напрямки, де, наприклад, в районі Роботино у нас продовжуються бойові дії і рух. У нас там, на Мелітопольському напрямку є речі, які там ми не можемо говорити, але там теж жваво і є певні успіхи. І коли збройні сили закріпляться, то можна буде вже сказати публічно. Але основне нам потрібно розуміти, що наступальні дії на півдні продовжуються у тому ритмі, у якому це заплановано збройними силами і у якому дозволяє ця обстановка. Ну от раніше ви повідомляли, що росіяни готуються до чергової хвилі наступу на Лимано-Куп'янському напрямку. І зараз ви теж кажете, що там кожного дня дуже інтенсивні бої тривають. Ворог стягує туди свої сили, як живі, так і техніку? Так, вони, дивіться, динаміка дуже зрозуміла. Вони збирають сили, вони активізують бойові дії. Ну, ми це спостерігали з вами десь тижні 2-3 тому. Наші збройні сили їх там потужно знищують, людей, техніку,
озброєння, і далі вони виснажуються, і їм треба відновлювати свої сили, тому що надалі вони не можуть вже докладати цих зусиль і намагатися наступати. Тому вони беруть певний час. У нас з вами це виглядає по статистиці, коли ми отримуємо зведення, що нібито стало там трохи менше обстрілів, ніби стало трохи менше за день штурмів. І може здатися, якщо хтось дуже уважно це аналізує, що нібито спадає активність, і нібито може ворог свої плани змінив. Але це не так. Вони просто беруть час для того, щоб відновити свої сили, завести нові підрозділи, які, до речі, вони заводять із території Росії, а не тільки ті, що тут відновлюють. Пані Ганна, як нас чути? Що... Продовжуйте, будь ласка. Є ЗСУ, так. Але чи реалізують вони ці плани, залежить від дуже багатьох обставин, зокрема і від стану нашої готовності. Тобто в той час, коли відновлюють вони свої сили, це не означає, що наші просто чекають. Безумовно, що наші 24/7 готуються до того, щоб відбити ці атаки. І щоб ви розуміли, військові рішення приймаються на сьогодні дуже оперативно. І наші командувачі знаходяться сьогодні, які оперативно-стратегічними угрупованнями керують. Вони знаходяться там безпосередньо з командирами і бійцями. І рішення приймаються безпосередньо по ситуації. Тому станом на зараз перспектива швидше за все така, що росіяни готуються до активізації, але чи реалізують вони цей план, буде залежати від дуже багатьох обставин. Пані Ганна, а яка от інтенсивність використання окупантами артилерійських систем по всій лінії фронту? Якщо по цифрах говорити, то за тиждень, за минулий, скажімо, тиждень, наприклад, це було східна лінія фронту приблизно 8 тисяч обстрілів і південна лінія приблизно 4 тисячі обстрілів. При цьому скільки використано боєприпасів? Ну, от ми давали цифру по сходу, це там 380 з чимось тисяч, тобто майже 400 тисяч боєприпасів використовуються на східній лінії фронту за тиждень. Ну, от якщо ви поділите на 7, ви побачите, що яка це величезна цифра, це безкінечні обстріли. І дійсно, у росіян є перевага в кількості озброєння, у них є перевага ще й в авіації. Вони застосовують авіаційні бомби, там і значить армійську авіацію. Але разом з тим їм не вдається досягнути своєї мети, попри цю перевагу. У нас там на сході значно менше ми можемо використати снарядів, наприклад, але ворогу просуватися там не вдається. Пані Ганна, ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це була Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.